Перший бій турніру. Вагова категорія – 63 кілограми. На рингу Віктор Кім та Віктор Ніхаєнко. Технічний нокаут. Спортсмена клубу «Мірзоян Тім» виносять з октагону. Бульдоговець отримує медаль. 17-річний Віктор Кім каже, займається змішаними бойовими мистецтвами 3 роки. Студент-програміст мріє про спортивну кар'єру, ділиться враженнями від бою. Я займався карате до цього виду спорту. Виступав вперше, і це я виступав по аматорам, і все. На мій погляд було не дуже важко, тому що я готувався. Майбутнє планую виступати на чемпіонаті Європи. На змагання зі змішаних бойових мистецтв приїхали також закордонні спортсмени, говорить організатор турніру Євген Степанюк. У цьому турнірі беруть участь бійці з Ізраїлю, Азербайджану, Вірменії та України. На цьому турнірі ми проведемо 3 аматорських та 7 професійних боїв та розіграємо пояс серед 2 дівчат – представниць Харкова та нашого Миколаєва за звання чемпіонки України за версією WWFC. Всього 20 учасників, у кожного учасника по одному бою, так як ці бої є професійними. До бою Гани Біденко за пояс декілька годин. Дівчина хвилюється та розповідає про своє спортивне життя. До бойових мистецтв займалась греблею. На рингу 1,5 року. У нас одна пара дівчат. Дівчина дуже сильна, вона 3-разова чемпіонка світу. Нехай їй щастить. У мене є ціль, до котрої я йду щодня. Тренуюсь, хочеться багато поясів та багато перемог. Я збираюсь збудувати кар'єру в змішаних єдиноборствах. А це 18-річний Геннадій Безвуляк. Херсонець представляє Миколаївський клуб. Хлопець навчається в військовій академії. У вільний час спрямовує свої сили в спорт. Каже, б'ється з дитинства. Спочатку займався бойовим самбо, потім карате, і так все змішано, а зараз останній час чисто ММА. Хочу саме в цьому спорті досягти значних результатів. Суперника я й не бачив, знаю, що невисокий, я думаю, він буде боротись. Я не буду йому давати це зробити, буду тримати його на дистанції. Хорошо, отлично, отлично, потихоньку, хорошо, печень, да, бей. Для перемоги Геннадію забракло балів. Головий Андрій. Аби жодний удар не був непоміченим, на змаганнях працювали професійні судді на чолі з Ігорем Конвішером. В так званих боях без правил також є заборонені прийоми. Наприклад, не кусати, не бити в пах, горло, не атакувати пальцями очі тощо. Вони будуть змагатись перш за все за те, щоб вийти в основний склад ліги WWFC. Я дуже сподіваюся, що наші 8 миколаївських спортсменів покажуть себе на дуже високому професійному рівні. Міжнародний турнір відбувся на Соборній. Бої зібрали близько 300 глядачів. Серед них і друзі спортсменів. Прийшов підтримати своїх хлопців. Сам займаюся в клубі змішаними бойовими мистецтвами. Сьогодні будуть битися мої друзі. Емоції. Якщо ви ось те покажете, буде видно, які в мене емоції. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв.